Подивимося, як хлопці мусять. О, гарна робота. Так, справа. Блин. Хлопці, привіт. Вже можна на той бік перелізти обережно. Дякую. Реально, я дивлюся, що треба тут цю дорогу перекривати, бо це як тут щось падає. Так, розумієш, що... так, не можна перекривати. Ні, нельзя. Все, дякую. Зрозуміло. Ні, ну то таке, я перейшов. Ну. Як не можна, так не. Все правильно роблять. Дуже гарно.